На засіданні виконкому Смілянської міської ради розглянули, проголосували 17 проєктів рішень. Так, шляхом голосування одностайно надали право першочергово отримати житло сім'ям двох учасників бойових дій в зоні проведення АТО, ООС та поставили на квартирну чергу багатодітну родину. Сім'я у складі 4 осіб, жінки і 3 неповнолітніх дітей отримали пільгу також на першочергове отримання житла. Рішенням виконкому за згодою надали кімнату у гуртожитку на вулиці Тараса Шевченка Смілянці, котра перебувала на черзі отримання житла у гуртожитку. А вивільнену рішенням суду квартиру на вулиці Ржевській надали чоловікові, що працює монтером колії. Ця квартира вивільнилася в результаті розгляду справи в суді, в Смілянському міськрайонному суді. Людина не проживала більше 7 років і вивільнилася маленька квартира загальною площею 22 квадратних метри. Тому, розглянувши на житловій комісії 3 списки, вирішили надати по загальному списку громадян цю квартиру Березняку Леоніду Володимировичу, одинокому монтеру колії 4-го розряду, виробничого підрозділу служби колії Шевченківської дистанції колії. Він одинокий. Прошу підтримати. Черга його надійшла. Рішенням виконкому міськради розширили коло тих осіб, хто може претендувати на одноразову матеріальну допомогу, що виплачують жителям Сміли та особам, котрі тимчасово проживають на теренах нашого міста і опинилися в складних життєвих обставинах. Раніше могли звертатися тільки люди, які мали захворювання, зараз можуть звернутися, які вийшли з місць позбавлення волі. Також люди, які попали в скрутні становища, як пожар або ще якісь стихійні лиха. І було збільшено ліміт, по якому вони можуть до нас звертатись. Раніше був 1,5 прожиткових мінімумів, зараз ми зробили 2, в зв'язку з тим, що трохи ціни на все вищі, тому ми вирішили підняти. Окрім того, цього дня виконком надав дозвіл на розміщення 5 тимчасових споруд на вулиці Незалежності біля будинку 71 для провадження підприємницької діяльності. Там, за попередньою інформацією, будуть здійснювати торгівлю продовольчими товарами.